Кать, де? Я не знаю, я щось теж не спізнюю. Ми тут вже були чи ні? Ну, глянь, не знаю, давай, дивимось. Де тут північ? Північ, де? Північ, кличкай, позирай. Ну, ну, той північ, там, та й північ. Вчора ми були в Чернівцях, так? Да? Ми но вчора приїхали на автобусі. Диви, ну, та йшли той, ну, йшли, а потім десь от, а ну, карту, жовтик, де той жовтик? А, жовтик, він мене завжди рятує, я завжди по ньому орієнтуюся, він все скаже, де мені. Ну, давай, покажи. Богому Мукачеву! Мукачеву? Та як так? Мукачеву? Що, знов? В третій раз? Бляха-муха, ну давай, давай, все, нахер а ти дивись, взял. А дивись, чекай. Викидуємо, все, чекай, блін. Тут на карті три. Так, блін, це дивись, цей тут касалось. На карті три Мукачева. Ні, там одна. Твій Мукачево, твій Мукачево. Все, кидай Мазімут, мене це добре, достало, добре. Кидай Мазімут. Добре, кидай Мазімут. Жди. Ми тут, да? Мукачево, Мукачево, но. Мукачево, Азімут. Нам над... Скільки? 146. 146 пішли. 146. Food is good. I like food. Food is good. I like food. Food is good.